Мої вітання усім глядачам в ефірі парламентського проєкту «Політика.UA». Продовжуємо спілкуванням із гостем у студії. Вітайте, це народний депутат України, заступник голови Комітету з питань запобігання і протидії корупції Ігор Попов. Пане Ігорю, я вас вітаю. Доброго дня. Отже, завершилася чергова восьма сесія роботи Верховної Ради восьмого скликання. І от попри чимало скепсису та песимізму, ми бачимо, що депутати не пішли на дострокові вибори. Більше того, вам навіть вдалося ухвалити низку дуже резонансних рішень. Що скажете з цього приводу? В Раді немає стійкої політичної більшості, в Раді немає стратегічної програми, за яку голосувати, але хоча б є розуміння, що по дуже багатьох законопроєктах, незалежно від того, ти у владі чи в опозиції, вони потрібні для держави. Перш за все, це те, що стосується, скажімо, соціального захисту ветеранів АТО, чи зараз перейменували ООС. Це стосується соціальних питань, це стосується питань національної безпеки, це стосується питань міжнародної політики. Щодо цих питань є політична воля для того, щоб голосувати, і тому саме такі питання ставляться в порядок денний. Тобто робота не є чітко спланованою, але все ж таки навіть такий хаотичний підхід, він дозволяє виходити? Вона є спланованою в чому? Тобто ми в цьому скликанні започаткували новий метод, коли голосуємо блоками. Тобто у нас є аграрний день, у нас є промисловий день. Це нормально, тому що можемо сконцентруватися на яких типі запитань. І цей комітет профільний готує на відповідний день голосування. Не все проходить, тому що на щось є голоси, на щось немає. Але це якраз те планування, яке і повинно бути. Пане Ігорю, от ви, окрім того, що є досвідченим політиком, також є і досвідченим політичним експертом. Скажіть, стосовно прогнозів, чи не кожного початку сесії ми чуємо про загрозу дострокових виборів, про дуже таку песимістичну оцінку продуктивності парламенту? Це восьме скликання, воно таке непередбачуване. Чи все ж таки прогнози залишають бажати кращого? Чутки ходять, мабуть, тому, що політичний клас розмірковує, як їм залишитися при владі. І партії, які на сьогодні перебувають при владі, і політики мають мізерний політичний рейтинг. І вони розуміють, що в наступному виборчому циклі прийдуть нові політики, нові політичні бренди, які переможуть. І тому дострокові вибори розглядаються як механізм пошвиденько переобратися з тим, щоб нові політичні сили не встигли розкрутитися, стати популярними. Але ні юридичних підстав для дострокових виборів, ні суспільних немає. Ну, крім того, що суспільство ненавидить владу всю і не довіряє Верховній Раді ще не найбільше, але це наслідок того, що ми дуже публічно прозоро працюємо, і тому, бачачи цю роботу вживу, майже в онлайн-режимі, виборці її оцінюють негативно. Але ж, ну, виборець в такому випадку раціонально не думає, що поки що немає тих, хто замінив би. І тому я не думаю, що дострокові вибори пройдуть найближчим часом, мається на увазі, до чергових, які мають відбутися у 2019 році. Але спекуляції навколо цього будуть продовжуватися, і навіть партнери по коаліції періодично лякають один одного. А ми оголосимо позачергові вибори, і ви на рік раніше втратите свій мандат. Ну, от було цієї сесії кілька маркерних законів. От чи не найбільший скепсис був стосовно закону про антикорупційний суд? Що змінилося з початку року, коли прогнози, ну, мало хто давав гарантію, що закон буде ухвалений? Ну, виключно шалений тиск міжнародного співтовариства на чолі з Міжнародним валютним фондом і Сполученими Штатами. Тому що внутрішнього бажання не було на створення цього суду. І юристи внутрішні досить скептично ставилися до самої цієї ідеї. Треба ж правду говорити, суд створюється, власне, для того, щоб під міжнародним впливом мати вибірковий тиск на українських політиків і посадовців, а не для того, щоб посадити найбільших корупціонерів. І створили такий орган, він до цього часу, законодавча база не є досконалою. Навіть коли в минулий четвер відмінили так звану скандальну поправку, відмінили її таким способом, що запровадили норму, яка може завалити купу резонансних справ. Тобто обговорювалося спочатку, щоб лише завершені в судах першої інстанції справи в апеляцію передавати до Вищого антикорупційного суду. Але і в комітеті, і в залі пішли далі і проголосували за те, щоб навіть не завершені в судах першої інстанції справи за моменту створення антикорупційного суду зібрати з усіх суддів по Україні і віддати антикорупційному суду, щоб він почав розглядати їх на нове. Тобто, в підсумку, пішли зовсім іншим шляхом? Адже на початку була ідея, щоб не завалити цей суд з багатьма справами, щоб він міг ефективно тут працювати. Тут мотиви, я думаю, що романтичних депутатів було в тому, що всі суди погані, а цей буде хороший. Ми його ще не бачили, але він буде хороший. А мотиви прагматичних депутатів могли бути якраз в тому, щоб завалити роботу. Тому що
деякі справи, які НАБУ передав до суду, вже розглядаються 2 роки, і ще 2 роки би розглядалися. А тепер через рік, коли створиться Вищий антикорупційний суд, їх передадуть в новий суд, і вони будуть там ще 2 роки. Це означає, що все заново починається? З нуля, звичайно. Не можеш один суддя вислухати половину справи, віддати в інший суд, і той, не знаючи, що там відбувалося, продовжити розгляд. Він почне все спочатку, з підготовчого засідання, вивчення доказів, заслуховування обвинувального акту. Тобто це ще час. А такий розгляд у 2 судах прямо порушує Європейську конвенцію. І тому, якщо вирок не сподобається засудженим, вони звернуться до Європейської... Тобто це може створити умови для оскарження? Однозначно, і для успішного оскарження. Європейський суд прав людини, захищаючи право на справедливий судовий розгляд, скаже, що його розглядали в 2 судах, затягнули. Обвинувачений, він же не винний, що в процесі його справи створився ще один суд, його так мучили. І просто відмінить вирок, і ще присудить йому компенсацію. Але ми ж третій раз вже не будемо переголосовувати ці правки. Тобто будемо іти, як іти, але висновок в тому, що треба краще готуватися і не читати з голосу з коліна, а все-таки мати кілька днів на узгодження. Чому ми у МВФ наголошували на цій правці? Немає розуміння української специфіки, чи все ж таки розраховують, що все спрацює? Саме для того, щоб мати вплив на цей суд. З того, що ми вивчали, в жодному іншому меморандумі МВФ з іншими країнами-позичальниками антикорупційних судів не вимагалися. Тобто от навіть зараз з Аргентиною підписали угоду на 50 мільярдів доларів. Там виключно фінансові вимоги. Тобто для фінансової стабілізації, для курсу, для дефіциту бюджету. Але в питання політичні, в питання судові Міжнародний валютний фонд в Аргентині не втручається. Чи є це свідченням недовіри Міжнародного валютного фонду до тих, з ким вона сьогодні в Україні підписує ті чи інші угоди? Це є свідченням бажання впливати на поведінку конкретних політиків. Пане Ігорю, але це означає, що Україна має загрозу стати керованою країною ззовні? Ну, Україна і так є керованою. Ну, якщо з трибуни Верховної Ради оголошується, нам треба за це голосувати, бо це вимога Міжнародного валютного фонду, а не тому, що це вимога українських виборців, це, як на мене, неправильно. Ми все-таки повинні більше консультуватися з нашими виборцями, дбати про їх інтереси, а не зважати на те, що нам вимагає МВФ. Хоча ми розуміємо, що у нас борги величезні, нам наступного року дуже багато чого віддавати. І зараз у МВФ для того, щоб позичити нам черговий там, мільярд чи два, 2 головні вимоги. Одна – це була якраз поправки до закону про антикорупційний суд, і друга – підвищення ціни на газ. Я боюся, що і друга вимога також буде виконана, і відсотків на 15 уряд буде змушений підвищити ціни на газ, що дуже боляче вдарить по українських громадянах. Представники вашої фракції з самого початку доволі скептично оцінювали перспективу створення антикорупційного суду. У підсумку, довелося вашій фракції змінити свою позицію? Досить давно я вже не підтримую відносин з фракцією, хоча офіційно числюся її членом, і тому за всю фракцію я не можу нічого сказати. Проте в цьому питанні, скажімо, у нас абсолютно співпадають позиції, тому що Україні треба краще торгуватися з Міжнародним валютним фондом, краще пояснювати і все-таки виступати, якщо не з позиції сили, то хоча б з позиції українських національних інтересів. Пане Ігорю, коли очікувати нам перших справ антикорупційного суду? Чи маєте ви уявлення, коли він може бути запущений в роботу? Ну, зараз прийняли цю поправку, її підпише голова Верховної Ради, потім підпише президент. Починається вже формування Ради міжнародних експертів. Уже 12 міжнародних організацій зголосилися, що вони є нашими партнерами в антикорупційних програмах, і вони будуть пропонувати своїх представників у цю Раду. Буде створена конкурсна комісія. Тобто всі ці процеси можуть тривати, я думаю, від 7 до 12 місяців. Залежно від того, чи не буде хтось блокувати, зривати політично, юридично ці питання. Тобто момент запуску суду, як ми проголосили, коли буде набрано 35 суддів, із них 10 в апеляційну палату. З цього часу суд може почати свою роботу і приймати свої перші рішення. Тобто це буде якесь спеціальне таке рішення, що тепер всі справи збираємо, віддаємо їм, і вони починають працювати. Їм можуть передати десь до 150 справ, які будуть в той час знаходитися в судах першої інстанції. На 25 суддів першої інстанції і 10 апеляційної палати. Тобто у них буде багато роботи, тим більше це справи складні, в багатьох із них по сотнях томів. Побачимо. Нам доводять, що антикорупційна система нарешті повноцінно створена. Скажіть, чи не побачимо ми згодом такого ж певного розчарування і в суспільстві, і в експертному середовищі стосовно створених антикорупційних органів, зокрема антикорупційного суду? На жаль, побачимо.
Тобто очікування вони завищені. І от зараз суспільству, ті, хто романтично підтримує ідею антикорупційного суду, говорять, ну почекайте ще 2 роки, рік на створення, рік на роботу, і от тоді почнемо боротися з корупцією. Боротися з корупцією треба сьогодні, треба було вчора, і треба заставляти діючі органи виконувати свої функції. Тобто є все, є суди, є старі антикорупційні органи, нові антикорупційні органи. Але зараз зупинити боротьбу з корупцією, щоб чекати створення антикорупційного суду, це неправильно. І більше того, я боюсь, що тепер до створення суду справи в нормальні суди просто не будуть передаватися. Будуть казати, ні, ми сидимо і чекаємо створення антикорупційного суду. Це абсолютно неправильно. Ще одним резонансом 8-ї сесії став закон про нацбезпеку. І от пам'ятаєте, як його ініціатори наголошували у сесійній залі, що дуже варто встигнути до саміту Альянсу НАТО. Встигли, саміт минув, що скажете? Закон про національну безпеку, він дуже рамковий. І дійсно його головна функція була – це підтримати українську делегацію перед самітом Україна-НАТО. Тому що ми сподівалися, що у підсумковій резолюції цього саміту буде окреслено про перспективу членства, про підтримку. Але угорці підсумкову резолюцію заблокували, як і очікували. Наша заява, я сподіваюся, допомогла. Наш закон про національну безпеку, я сподіваюся, допоміг в переговорах. Але максимум, що ми отримали, це заяву головуючого з позитивними нотками, проте нічого нового ми там не почули. Це все те саме, що нам НАТО говорить останні 15 років. Чи правда, що кінцевий текст закону не став проривним? Принаймні, він дуже відрізняється від тієї ідеї, яка лунала на початку. Ну, в будь-якому випадку він рамковий. Після нього треба приймати новий закон про СБУ. Тобто, і там величезна критика йде про те, чи залишити СБУ функцію боротьби з корупцією, економічними злочинами, чи передати вже до нових органів. Тобто, це буде подальша дискусія. А зараз там закріплена зміна системи управління Збройними силами і сектором безпеки, більш схожа на стандарти НАТО. Ну, фактично все. Тобто це все-таки був декларативний закон, повторюсь, для того, щоб перед самітом НАТО показати, що є політична консультація в парламенті. Що немає сумнівів в тому, що Україна в стратегічній перспективі бачить себе партнером НАТО, а не партнером, скажімо, Шанхайської організації безпеки або... Ну, які там ще російські блоки є в нас? Не можу не запитати вас за Центральну виборчу комісію. Це також був ще одним резонансом 8-ї сесії, але до кінцевого рішення депутатський корпус так все ж таки і не дійшов. Чи є у вас відповідь чому? Ну, тому що ми вже входимо у виборчу кампанію, і депутати вже орієнтуються на певних кандидатів в президенти. А кандидати в президенти вже мають свою тактичну позицію щодо того, який склад ЦВК їм більш вигідний. І, скажімо, якщо фракція Порошенка вважала, що це подання, навіть якщо з цього подання виключити одного кандидата від БПП, буде краще захищати інтереси Петра Порошенка як кандидата в президенти, тому що там буде його серйозне лобі, то, скажімо, депутати, які орієнтуються на Юлію Тимошенко, нашого електорального лідера, порахувавши, вважали, що залишити чинний склад ЦВК їм більш вигідно, і чинний склад ЦВК не допустить якихось, скажімо, зловживань проти Юлії Тимошенко як кандидата. Тому що ходять чутки, що опоненти Юлії Володимирівни будуть подавати апеляції щодо того, що в неї не погашена судимість, скажімо. Чи будуть подавати апеляції, що там у неї якась неправильна декларація, з тим, щоб добиватися нереєстрації. Ну, політично це, звичайно, неправильно не зареєструвати електорального лідера. Але юридична казуїстика може бути. І саме тому навколо ЦВК йде такий спір. Виходячи з цього, я думаю, що не буде зміни ЦВК вже до виборів. Тобто той момент уже упущений, коли ще не думали так конкретно, хто на кого ставить. Тобто тепер, восени навряд чи. Так, тепер процес буде заблокований. Єдине, якщо помиряться знову Народний фронт з БПП, скажуть, що в них один кандидат на двох, на кого вони ставлять, і тоді разом вони зможуть змінити склад ЦВК. Я не скажу, що в інтересах цього кандидата, але хоча б з подачі такого кандидата. Пане Ігорю, а чому така, яка логіка такої шаленої боротьби за Центральну виборчу комісію? Невже контроль над нею може визначити результат виборів? Може визначити, але не в плані, що ЦВК поставить не банально, в чорній кімнаті, транзитний сервер, зміни цифри. Це вже неможливо.
Але два фактори. Один – це якраз фільтр реєстрації, тому що крім декларації і крім судимостей, у нас у ряду кандидатів можуть виникнути питання по подвійному громадянству, скажімо, або по терміну перебування в Україні протягом 5 років. Тобто ряд кандидатів більше ніж півроку в останні роки був відсутній в Україні, і через це їх можуть не зареєструвати. Скажімо, якщо Святослав Вакарчук задумає балотуватися, всі знають, що він учився в Стенфорді. І більшість часу позаминулого чи минулого року там перебував за межами України. Це може стати формальною підставою не реєструвати. І лише ЦВК буде визначати, чи достатні підстави, чи ні. І другий важіль ЦВК, на жаль, наступний рік може бути не просто конкурентним на виборах, а привести до якихось протистоянь і вуличних протестів. І навіть, можливо, скасування виборів на окремих територіях. І тоді, знову ж таки, ЦВК буде змушений приймати важливі політичні рішення, чи відбулися ці вибори, чи не відбулися. Тобто фактично інструментарій є, так? Правового ми закрили. ЦВК повинен підвести підсумки виборів в будь-якому випадку. Але ми ж живемо в епоху політично-правових рішень. І саме тому на ЦВК буде робитися велика ставка, і ми це пам'ятаємо, як ЦВК працював у 2004 році. Багато в чому завдяки позиції ЦВК. І спочатку створилася криза, і потім вона розрулилася. От до цього ви сказали, що питання ЦВК може бути вирішене, це якщо помиряться дві найбільші фракції, представлені у парламенті. Скажіть, от взагалі питання ЦВК, наскільки воно продемонструвало кризу довіри всередині парламенту? І взагалі, що це може означати для подальшої роботи? Питання ЦВК не було причиною кризи довіри. Там загальна недовіра між політичними лідерами і фракціями, вона вже давно була, але ближче до виборів це буде наростати. І тим більше, що немає ясності однозначного лідера-переможця у нас, щоб всі вже змирилися з цим і працювали якось в контексті того, розуміючи, хто стане президентом. Конкуренція продовжується. І от коли приїжджає Петрік Кокс, який очолює місію, яка допомагає нам реформувати парламент, от він завжди говорить, що перше питання – це комунікація між фракціями, і між фракціями і президентом, і довіра. І от поки Кокс тут, от вони комунікують, сідають за один стіл, вечеряють, говорять про те, як краще реформувати парламент. Знову ж таки, якщо хтось ззовні, так? Кокс поїхав, знову йде повна недовіра, хто кого кине, ви мене обдурите, ми вашого не проголосуємо, ви нашого не проголосуєте, давайте пакетом, давайте якусь хитру комбінацію, яка буде базуватися, виходячи з того, що немає довіри. З величезним труднощами приймали і з такими гарантіями взаємної довіри голосування на посади Рахункової палати, омбудсмена. Добре, що це було зроблено, це теж були борги Верховної Ради кадрові, але ми побачили, як тяжко це проходило. Чи можна сказати, що все ж таки за 8-му сесію Верховна Рада той план мінімум, який був, вона його виконала? Я думаю, так. Тобто за 12-бальною шкалою там на 8 з плюсом, на 9-ку попрацювала. Могло бути гірше. Але головні питання все-таки приймалися. Скажіть, ваш комітет вийшов із цієї кризи, яку ми спостерігали, зокрема, змінений був голова, а комітет дуже часто блокували його засідання. На сьогодні якою є робота комітету? Складною робота комітету. Ми пішли на канікули з боргами в антикорупційному комітеті. У нас вже два заявлених кандидата в президенти серед членів комітету. І оскільки питання корупції є дуже важливим для виборчої кампанії, це накладає відбиток на роботу комітету. Тобто дуже важко багатьом депутатам відсторонитися від політичних питань і все-таки вирішити наші службові технічні питання, проголосувати антикорупційну експертизу і так далі. А є величезне бажання все-таки використати майданчик комітету для політичних заяв, для виборчої боротьби. І тому я боюсь, що у нас буде дуже складна робота і на наступній сесії. На 9-ту сесію, загалом, на вашу думку, якими мали б бути пріоритети на цей період? Як по комітету, так і по парламенту в цілому? Ну, по комітету у нас є цілий ряд законів, які треба удосконалювати, що стосується антикорупційної роботи. Вони не є настільки популярними і зрозумілими для нормальних людей, але ми ж на постійній комунікації з антикорупційними органами. Тобто там треба і скасувати нарешті декларування грантових організацій, співробітників, електронне декларування, про що давно говорили і знову забули. Ми внесли новий закон про те, щоб правильно зробити декларування для негласних штатних співробітників, того ж НАБУ, СБУ і так далі, тому що там є протиріччя між їхнім секретним статусом і законом про держтаємницю, і законом про електронне декларування. Тобто законів є багато, і якщо ми не ударимося в політику в комітеті, ми їх приймемо і винесемо на голосування. Ну а загалом для Верховної Ради
невирішеним залишили, скажімо, питання виплати шахтарських зарплат. Шахтарі останній час бунтували. Прийняли в першому читанні закони про розмитнення автомобілів на євробляхах. Але до другого читання будуть дуже серйозні дискусії, тому що є ряд питань і по екологічним нормам, і по втратах державного бюджету від недоплати акцизу. Тобто ці питання також будуть розглядатися. Ну і, звичайно, ближче до виборів піднімуться питання конституційні, піднімуться питання знову недоторканності. Які шанси на те, що це рішення буде ухвалено остаточно? Щодо недоторканності. Але профільний комітет проголосував усі закони, що стосуються реформи Конституції, там їх до десятка різних пропозицій, і тепер все це зайде в сесійний зал і буде вирішуватися в першому голосуванні 226. Пане Ігорю, ну і в контексті наближення виборів, перспективи ухвалення нового виборчого законодавства? Також вони мінімальні. Я входжу до робочої групи виборчого кодексу. Ми пройшли за 12 засідань 1/4 поправок. Тобто, насправді, це симуляція роботи. Вона повинна бути, тому що виборчий кодекс проголосований в першому читанні, проте на його голосування в цілому шансів на сьогодні немає. І тому я бачу два шляхи реформ виборчого законодавства. Перший, якщо ми реформуємо Конституцію, створюємо прем'єрську республіку, тоді логічним буде створення двох палат парламенту, і в нижній палаті буде чисто пропорційна система, бажано з відкритими списками, а в верхній – представництво в регіоні в тому чи іншому варіанті, чи непрямі вибори, чи мажоритарна система. Якщо ми не реформуємо Конституцію, якщо ми говоримо, що головна загроза виборам – це підкуп на мажоритарних округах від імені незалежних кандидатів, самовисуванців, які потім приєднуються до будь-якої корупційної влади, то я зареєстрував свій законопроект, що давайте залишимо 50/50 і змінимо лише одну норму на мажоритарних округах виборів два тури. Тому що в другому турі підкупити набагато більше треба виборців, і стільки підкупити вже майже неможливо. А інакше ми будемо й далі танцювати навколо проекту виборчого кодексу, розглядати поправки ще два роки і нічого не прийняти. І далі обіцяти виборцям, що ми змінимо виборчу систему і зменшимо корупцію на виборах. Будемо сподіватися на краще. Я вам дуже дякую за те, що завітали до нашої студії. Ігор Попов, народний депутат України, заступник голови комітету з питань запобігання і протидії корупції, був гостем нашого ефіру. Дякую за увагу і до наступної зустрічі.